Вітайте, вітайте. Вітайте, вітайте, кохані мої, любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на моїм трансмісії наживо на Ютубі з каналу «Кухня на весело» бабусі Марусі. Лайв 274, юж, кохані мої. Юж, ти гресик пошит собі. Тут, а юж, щоб чат отвертий, Бартош Сорока, то є з конта Бартоша хіба пише. Куба питається о руйнітстві, о колеях, о костєлі, всього повінні, бенді похвалений Єзус Христос, сердушко, йому сердушко теж, на віки віку. Амен. Божим словом зачинаємо нашим трансмісії, і то є таке міле. Кохані мої, я мам дісі вода мінеральних, трохи тут газ вже вийшов з цитринком. Соким цитрин. Бо як читам поезії вам, кохані мої, то так то гарло пересихає. Ідьте на двор, ідьте. А то всі утіть, доєте. Ой, як тут мені всіски. Голоматі. Шукри вам, кохані мої, одніх клятки ті астежі посаділа собі. Тут довнічки, ні? Вони би файно виросли, якби не вони. Коти тлумим всі лажем там. Може, щось було з того, а так? Не вім, кохані мої. Допіру перед хвільком спали, і шибко повставали. Я тут прийшла, і вони шиб'ютко на двор. Ну, а пані професорка окуляри заложила. Ну, і віта вас, мілі. Ну, і є другий пристойник. Іменський родзинник Анджі. День добрий, як всі пані чує на дієті. Вітай, Анджі, сердечно ті запрошами на моїм трансмісії. Я вчинш цим їсть. От так поїм ті, Анджі. Пшатим я не зауважила, того, що я так аж хотіла їсть. Ну, були моменти, що чоловік цілий день в ганясі там чи золоті, чи це, а зрана ніс не ядно, і чує, є таке учуття глобу, ні? Ну, зараз я, як від діти, хто знаєш, які порції малютки не є, ну, мені іще полови, то відомо, і вінці там суровик старамся, ну, і чує глуд. Але, кохані мої, дісі чула навіть, і чуття таке м'яло, що хотіла цукру. І кромки хлеба з'ядла, навіть чи, кохані мої, і з цукрем, з водом, з цукрем, так, як то кедись в дитинстві. Не вім, кохані мої, може добре я то зробила, може зле. Боженка, кохані мої, сердушко і слонечко, пельць, вітам, вечоровим пором, вітам, сердечно чи запрошаємо, кохана Боженко. Я слышала, що як спада моцно цукер, то треба чи ландринку якось, чи якийсь цукеречок з'їсть, щоб той цукер собі трошечки підністи. І не вім, кохані мої, хіба 118 на 78 чи стіснення мам, але тут зараз вже під вечір барді голова мені дуже тут із тилу болі, ледве на очі паче. Я не мам чим зміжити, я мам чим зміжити, мам апарат, але скончили ми ці паски. Пані доктор мені виписала, не мам їх за це викупити, кохані мої. Очевидно, донаті в лончоні, можете на конто вплацати якісь пеньошки, бодай дробні. Ну, чекам, прошу, кохані мої, своїх віртуальних приятелів, субскрибентів. Ну, до кого мам сі зглосить, як не до вас, о помоці. То бим сі ті паски купила, ну, але, як відач, люди тільки мовим, вже вислали, вже вийшло, але слова ще нами трохи сі розходом. Так же, ну якось так, кохані мої, Боженка. То не зютки тіснення було. Ну так мам, 116, 117, ну нормальне тіснення 120, ну там чи бракує тих. Я мислю, що то нормальне, не вім. Ну але юж впада тіснення у мені. То високе було, то впадло. Чи то того цукру вже понижається
через легкий цукер, ну то може і то тіснення. Ні, бо то та хвороба цукриця пов'язана з тісненням невисоким. Ну, кохані мої, я не вім. Вім теж, що організм си домага того, чого йому бракує. Часами хочеться чогось квасковатого, часами сладкого, часами страх би си хотіло з'їсти м'ясного чого, чи ківбаси. І так воно є, ну мені цукру си хотіло. Чи дні так не хотілося, вугурі не хотілося, а дісі, ну мусяла м'їсть, кохані, ну не стати. Та пельонярка ютро бенді кшичить, я би мяла тен пасик, то би зміжила, би віддяла, чи барзо моцно сі поніжило, чи норма є, чи є ще чеба ого-го до поніження. Остатній мій помір то був 278, а пшатим було 338. То барзо дуже. Бо 92 там на тім апараті написано, значить 80-90 має бути норма того цукру в крові, хто не вів, бо я теж не знала. Божанка, нізютки до того, як м'яли 170. А ну так, в порівнянні з тим, згадайся, Боженко, так, в порівнянні з тим. Ну я потім повім ті так, що я кедись, ну трохи молодша, купаля до тилу, ну то м'яла, так як вони жартували, ксеншкове тіснення, 120 на, там, на 80, так як мабуть. Ну зараз то ж мі то тіснення шванкує, скаче, як сама пише, 170 м'яла, я мовила вам, і зараз 117, 116, 118, отак в ті дні. Ну меню я записую, то це я ядла. Вона ютро бенді кшичала, вона би тільки та пані кшичала, мовим, що я їй дупи обрабим. Я їй не обрабим дупи, тільки оповідам вам, як вона мені вітає, як вона мені приймує, як вона залатує мені, кохані мої, то карагодне, ну але це зробиш, така якась зверхність вона, чи у ній такий характер, я не можу зрозуміти, поїм, чи вона так вивищиться, що сидить за тим фолтериком, купалят п'єрдів тен фолтерик, ну бо я без того викшноцення могла б кштальчити у людей от, научити, і цього має є, чого не є, і видала б теж апарат. Анджей, якщо біжи юж пані леки, то цукор власні може спасти, і треба щось слабкого, але контролювати при тим цукор. О, маєш рацію, Анджейку, я так вже на тип прийде, то так будемо ближче, бо то ж єдна наша родина ютуберська, тут і на моєму каналі. Ми би так ближче були з ми. Мовий організм, ж мій домагав всі дісі цукру. Я кромку хліба водом і цукром посипала трошечки, але посипала. І з'ядлам чи кроми, але то так, з таким апетитом, якби вічі, ну, призлята сладкого не ядла. Люди, як чогось довго то з часом, і так я шибко галопим того з'ядла. Ті кромечки, вічі, такі тінютки. Я постарамся якийсь малий пшелив зробим в чонгу тигодня. О, барзо би було добре, пані Анджею, якщо би пан хотів то зробити. Навіть малий, кожний, кохані мої, кожна грошувка сі лічи. Якби кілька таких малих, я не мовлю, що одразу мені невідомо це висилати, бо кожний лічить зараз пеньошки. Та й завжди лічили люди, для того, що завжди життя є з дороги і кінець. От. Тобі з гури дзінькує. Ой, напевне, тут номер конта поданий, бо Віктор мовить, що подає завжди на трансмісіях, під кожним трансмісією є. Хто може, не ви, то можна в коментарі це згласити. То не є там якомусь таким чимось страшним. Хто хоче, то все сконтактує, кедись весело. Зараз якось трохи все завесіло, то хоч юж зараз легально можна давати мені донати і все. Ну, так запровадив, кохані мої, Ютуб, то не мої вимисли, і я не жебже цілким, хтось і належить, як псу буде, так благорови хіба тен донат, бо ми теж працюємо, кохані мої. Писали день я з тим камерком і на коментарі, то добре, що у мене мало, значить добре, то не є до кінця добре, добре для мене, бо мало є відписувати тих коментарів, а у людей сетками тих коментарів, що вони ледве здовжаємо сердушка людям виставити, бо я ж слухам інших блогерів грондом. Ну, якось так. Кохане моє сердушко, сонечко Зофія. Вітай, Марисю, вітай, кохане. Сердечно ті запрошами, Зофія. Анджей, не вім, ілі такі паски куштую.
і чи ма пані рефундацію? Ой, не повім. Мам, яко, щоб я не скасувала, мам, рецепти мам, бо та пані доктор, наче не та, якась Інна, бо той пані моєї не було доктор, але якась Інна написала, кохані мої, одразу я не повім же, не достала, о, тута єс. Виставлено, о, тутай, не знаю, чи відать, виставлено. Виставлено рецепти для М, ті гвіздечки, С гвіздечки. І хтось так багато бав, що я не сломка, я є ще сломка. Чому ж по своїх документах? Так же не старайтеся там щось висилати, і то, і мені укарають. Я так, допоки я не вимінена на звістку сирука, я буду сломка по документах. Єстим то і то. А я, кохані мої, юж написала декларацію на сирувка, але надаль сломка теж в тих скобках. І пишем сломка, бо знаємо мені як сломка в тій приходній шкупалят єстим. Код достемповий 70403. Дані рецепти тут HTTPS. Рецепти. Ніц тут не пише, чи рефундуване, чи ні, не повім, не пише. Так, я мисляла, що прочитам, що рефундуване. Мімо вірі, що від 20 до 50 злотих. Мовіла мі ягудка 70, ягудка 70. Наша Агнеся. Якщо про телефон задзвонила до мені, довго ми з ним розмовляли. І мовлю, що там бива по 50 тих пасху, вже трошки би було дуже. Ну, кохані мої, вони кажуть щоденні, чотири рази, принаймні по тих посілках, інакше, то я так полічила, щонайми чотири рази куть пальця, а то й вінці. Ну то ті паски шибко, а я достала 10 пасечків, є ще один мам. Єден чимам на ютро, бо ютро о 11 чи 10 мам із до тої пані пілігнярки. Так же на 11 чи 10 я зрано начо вкує палюх, і юж хоч принаймні бенди трошки спокійно забачу, який мам юж на ту хвилю ючейшу цукру, цукетен, бо я дійсно подядла цукру, я всі признаю. Ну, кохані мої, то теж якесь таке, що як моцно сі обніжа цукер, то мій цурка є слика, що на Україні мові, що мамо, то ще гоже обніження цукру, як спада цукер, аніж високий цукер. Для того, що там в лічені секунди, хвільки, кохані мої, обжень к мозгу, і чоловік западає в коми, в спьончки, кохані мої, і ну не є то, можна і змерти мові, то не є жарти. Также до нас пошед, що я була в шпиталю і ствердзоно, чи це, що я здорова, тільки я не хочу працювати. Отож, я не є з тим здорова. Я сто раз для тим паку, припрошую для тих, хто пишем таке мі, повтажам, що я не є з тим здорова. Мені з приходні пані доктора на директор той, то їй приходня не визвала би таксувки, яку приходня заплатила за тим таксувки, яку визвали, і не казали би шибко тому пану, през телефон шибко весь на сор. І уж в шпиталі мали здецидувати, кладом, не кладом, шибко даєм почебні леки, щоб той цукер хоч трохи обніжить. Я достала в плече тут, оте плече інсуліни, я достала на тиснення, під язик таблетку малютку, я повнела таблетку на натиснення, кохані мої. Дві баклажки кроплювик очищали від цукру мою крев, я достала. І тільки під умову, вже я випишу леки собі, бенди брала і пійду на другий день до пані пілігнярки, вона пові дасть апарат і пові мені, що є, то я пішла, вона мені так пшіяла, як пшіяла, не повідала, якби не ви кохані, то я б не знала толком, що мам є, чого не є. А та, воно допіру ютро, то бенді за мною віді, що нема вийсти, я мовлю, мусі пані мені єднак зареєструвати до тої приходні вашої. Бо, ну, є з тим вашим пацієнтом, входить в той круг цукрику, ми ніч не зробимо. Ну, і вона записала мені допіру ютро, бенді кшталти, мені едуковать, як то вона написала. Ну, я її ж так, направду, продакувана. Але я своє мені встановлюю, бо, кохані мої, цурка повідала, що я не можу бути голодна. Я не можу відчувати голоду.
і бить в голі голодна. Чаба мі єсть. А я по своїм портфелю, кохані мої, які мам продукти, так і їм, і то їм. І так приблизно трошечки старамся, щоб то було дієта, але то далеко є ще не дієта у мені. Я сі признаю, але до того треба пінензи, а зараз так все дороге. Так же такі паски коштують, пані Анджею, від 20 до 50 злотих, 50 штук. То, що мені повідала пані Ягудка 70, ну, Агнішка наша, наша віртуальна приятелька теж, моя субскрибентка. А як направди, то я не вім, я не питалася її ще в аптеках, я її ще того не купувала, так же не можу повідати. Бартош Сирувка, то є з Куба, честь всім, честь Кубусю, що там у тебе, кохані? Ну, беднатер, та пані мана леки. Що ти тут і гумно вийшло і зачинеш виписувати? А з ком я мам на леки? Ти вислав? Може, ти вислав, і я мам? І стратила на свої шмінки, перфуми чи леки, а не купила собі паски і леку. Леки я купила, я не мовлю, що я леку. Вітаміни тільки не викупила, бо мені забракло 3 злотих до 20 злотих на леки, на вітаміни. Леки я мам. А на паски не мам, я чекам в опіці, допіру маю мені дати. Но є, що я зараз була у неї, ще підписала допіру той вивід, вона ще навіть не здала того вивіду, так же невідомо, коли буде та децизія, і коли ті пеньошки я просила на каси, щоб шибче, ну не, коли то буде. Хотіла десь задзвонити, так не задзвонила. Я за телефон, кохані мої, не заплатила ще так же. Норби, та пані мана леки з мопсу засілих сталей. Засілих сталей я ще не достала. Якбись уважно слухав мої фільміки, то я повідала, що сталий засілих місяцю квітню мала 400 злотих. І побрала за дуже, вони дали мені за дуже. Для того, що вони не віддяли, що я від марця ж мам самотно виховуючи засілих тем. А то значить, вони так, як я не мала того засілку самотного виховання, ну то він це давали мені сталого засілку, 400 злотих. Зараз мені належиться 300 чи іліс, там не вім. Я мам віддати, кохані мої, ту стулу, чи навіть вінці. Так же, вони ще допіру зараз децизію зміні, признаєм, поновні там сталий засілик. Так же, я ще не достала м'єго. Ані засілик на живність, ані засілик окресовий. Не достала ще, ані сталий засілик. То я ще чекам на то. Норберт, дієти нема, пані Анджею, а піньонзи, мана, леки, сталий засілик, чисто злотий. По це люди окламують. Але ще не достала, я ще раз мовлю для глухих. І дієти мам. Якщо пан Анджей є інтелігентний і мудрий чоловік, то він ві, що на цукриці другого типу належиться дієта. Повинні люди прищагати дієтою. І по це я утро іде в шталтиці, і та пельнярка буде едуковач мені, що є, як я не мам дієти. І не мушу мати ведлу в тебе. Я мам дієти. Норбит. Достає на мешкання і інне оплати з мопсу. На мешкання достає додаток мешканьовий навіть та особа, яка має пінтровий дом. То цілком інакше там засілки я теж достаю, ну і що? Я ж коло 500 злотих мам за то мешкання платить. З чого? Норберт, уже де знаєм, бо окламує. Уже де не знаєм, що я правди мовлю і дуже добре з ними співпрацюю. Нігде їх не окламала. І я навіть мовила тій пані, що ніхтори окламуєм, маємо більші пеньошки, а місі належить, я мам то, що мам, по закону. Норберт, і то було удовольнене призмовс, акурат. Та як пишеш, Норберт, нех паню далі їх кламі, то бенді віддавати. Ну я мам віддати, не то, що я кламала. Я навіть не віддала, що треба то зголосити тому відділу, бо завжди то вони беруть те, один відділ, а це другий. Тому я не віддала, що треба зголосити. Вона мені якби повідала, я б їм зголосила, бо я завжди слухався то, що мені мовим. Норберт, достаєш то місяць засілик. Ну мовити вже достає, але в тим місяцю я ще не достала. Чекам на децизію. Норберт, прищилята. Так. Божанка, чи 300 злотих то великий майонтик? Ну, видиш, Божанко, може, там Норберт ще мій достає з опіки сполечної, розумієш, для того?
Може, он цели не достає такого селого засілку, бо здоровий може працювати. І так вальче отих 300 злотих, бо йому даємо 5 сімней. Норберт, очевидно, то нех іде до праці в теде. До праці я фізичної сі не надаю, коханютки. Я през 10, понад 10 років на клятках працювала, у ліці польські замітала, смітники, подвурка, і юж здоров'я стратила тут та й у вас. І для того поляці далі мені уміркувану неповносправність. Не надається до тяжких таких фізичних праць. За бюрко нік не біже. Ані коло табліці, та як я працювала на Україні. Навіть є здольна до праці, не є з тим здольна до праці. Мам уміркуване другу інвалідність. Норберт, ма ренте о нездольності до праці? Ні. Я мам сталий засілик о нездольності до праці. На ЗУС є щось не дає. Норберт, у жінці знаємо і кажемо іть до праці. Ні, жаден у жінник ні то не мові. З опіку з полечним кедись купа лят до тилу підписувала контракти. Тараз юж купа часу не підписує жадних контрактів. А то значить, що до праці мені нік не гоні. І нік мені ніц не мові іть до праці. Чи зареєструватися у жінці праці, та то мовим зазвичай людям, які стараємося о якось за допомоги. Моя кохана, персона Пінні Ройл, день добрий, пані Маріо, день добрий, кохана, моє сонечко, сердечно тебе, коханютка, запрашам. Норберт, далий клам. Чоловіку, ти не знаєш мого життя, не знаєш мене, не знаєш, що за це я достаю. Ну, що ти виписуєш? І чого ти стараєшся тут на трансмісії ще не досить під фільміками? Я читала людям твій коментар. Зрана пінкний коментар ти мені написав. І хочеш мені очернити перед очима, в очах людей. Люди знають, яка я є з тим. Уже дні це знаю. Я ніде не кламала і не бенде кламала, бо у кламство крутютки нушки, шидло з двора завжди вийде, чи вчесні, чи шибчий. Така є правда. Боженка, шкода життя на таке пригадування. Ну так, то маєш рацію, кохана. Кохане моє сердушко і слонечко Терка, а вітам Марисю і милих гостів. Вітаме, вітаме і тебе, кохана. Ти теж милий гость наш. Мої віртуальні приятелі і не тільки. Сердечно ті запрошаємо. Анджей, пані Норберті, але навіть якби пані Марися доставала 2000 злотих, ой, Анджейку, як би я хотіла. Я 1000 ледве достаю, малютки може огонки, бо зараз навіть не вім докладно, ілі достане, то юж тяжко мені оприділити. Кедись мялам 1300, то знала, а зараз от, ну чекам на децизію, вони мушам, вони якісь там карні постемпування виписувала, та пані дві картки я підписувала, вона нон-стоп дзвонила до мені, взивала мені, я там летяла до тої опіки, підписувала, зараз визвала мені о 9 вчора, вже донос нам мені колейний пишет, мусяла там виписувати, мушу то потвердити свої слова доводами. Натомість аноніма не прошу доводи якісь, тільки мушу справдзати то. Натомість учтивий чоловік такий, як я, мовить правди, мовить, що ні, то неправда, що там написано, і мушу пшеніс довод, наприклад, ожуцення спадку по менжу, бо та особа пише, що я достану великий спадок по менжові. Ну і обідіть. І я мушу приніс, як достанеш тих 120 злотих, як достане з опіки, пуйде відбере і одність до опіки жебексеру відбілі, що я оджутіла той спадок, бо то спадку ніякого не було. Овшем, он заможної, дуже заможної родини був мій муж, але ніц на документах на нього не було записано, а дуже теж мав довги. Там трошечки сплатили, але ще не все. Так же я би мусила сплатити. То для матки, якщо б прийняла той майонтик, то для матки з доростаючим сином, то це мали пеньонзи. Притім всі ціни са кошмарні високі. Ну, а мови, що ми маємо дочинення з інтелігентним, мудрим чоловіком, що він віє, що значить цукриця, що значить натиснення, що значить теразніші ціни і що значить доростаючий син, який сьогодні червця 18-ки скінчить. І дуже ж того хочемо, щоб нік мені не ленькав і не виписував на мого сина і не тішився, що його може до працівки заберем, бо його нема чого забірати до працівки. Я вам нагрівам всі фільміки,
Це я готую, показую своє життя, своє їдзення, які обядки мій син є, що я їм. Так же з голоду він не вмира, ані я. Терка, але ми дійсно смака зробила з зубком шом'ям. Ой, добре було, умні. Я ще постала день-два, ой, вона ще смачніше сі зробила. І то би жавного йогурту, сметани, ніц, бо я ніц не мала такого ж. Давно мій хтось покончило. Терка, а ютро готує. І смачна готі. В поведення речі смачна вийде. Бартуш, честь всім, честь Кубусю. Шарашино. Сердечно запрашам, то хіба мужчина мені сі видає, пристойник, колейний менський розинок. Дзінь добрий, пані, вітам сердечні, поздрав'ям, цалузькі бузячки, цалує смачний кавусі, ораз мілего вечору, ораз може гербатки, мілий цокольвік, смачні і здорово, бузька па. Юж ідеш? То па. Бузька, дзіньки вже впадлись до нас в гості. Ну, я мам воду, газ вже вишен мінеральну і соком з цитрини. Я ще мам пул цитрини. Я цитринки теж, кохані мої, делікатні посипую цукром і можу так з'їсти, як ябко. Я так, я купила останні ті закупи, вже я зробила без 6 злотих за 2 стуви. Ну, то я там купила скоро була і якихось важливих, і овоцю, і йогурт купила м'єдин, і млеко, і купила була жодкевки, купила була цілу сятечку таких малих файних цитринок. На то всього ж всі конче поволі, кохані мої. І коли, і олій купила з олівок. Кохані мої, 4-10 єдна особа. 4-10, барзо прошу о лайки. Не запам'ятайте, кохані мої. Припомінам вам, давайте ті лайки, щоб до нас люди приходили, писали, аби та трансмісія мала сенс, була цікава і для вас, і для мене персона. Це буде пані ядла на коляції. Ой, я не вім, бо я вже о 16-й як би коляцію з'ядла. В шибким темпі. Я уготувала і чверти такий малий в мундурках зімнячки, зробила таку саламашку по-нашому, по-українському таксі муві. То готувала моя мама часто, кохані мої. Чосник дробнютко зомки кроїть. Кохані мої, лайкуємо. 36 осіб вже лайкуємо. Барзо прошу. Лайк то так, якби сте сі вийшли до мене на трансмісії і привітали зі мною і з гостями моїми, з моїми приятелями віртуальними. Запрашам, не запам'ятайте. Я вім, що часами хочеться дати, але сі чоловік запомні, хтось там сі вслухує. Кохані мої, чосник так дробнютко покроючи, яка є праска, можна гністи. Суль трошечки сідає, трошечки дала оліви з олівок і готовану воду розмішала, то постало. І з цими зім'ячками, як воно смачне. І зубки докончила ж шавйова, така смачна, що я не могла ж не з'їсти його, бо там ж не було цього заставити, а могла би, може, ще сіптутися, хоч на влюдовці, так же я. О, Шарашино дає лайк. Дзінькую сердечно, низько кланяємося всім, кохані, хто дає субскрипцію, лайки, пише добрі коментарі, хто мені матеріально, духовно вспіра, морально, інформаціями, якимись там радами. Зараз барзо такі цінні для мене ради, що мам єсть, чого не єсть. Ну, барзо то всього цінне. Ну і барзо, очевидно, цінні ваші ті матеріальні вспарті. Люди пишуть вже вишлем. Ну, і не вім, чомусь, чи я ще не дотарло, чи щось. Ну, чакам, кохані мої, загльондам вічі, де, як шпак, де загльонда на то своє конто, але ніц не впливає. І з того смутно місі робить, бо там нема, ті не вспіраєм, ті не хцем, знай. Ну, і так воно якось є потім жить уже нікому, чоловік не потребний. Уміш лічить, ліч на себе. Завжди так мові, і так воно є. Ну, не вім, юж цим з'ядлом, я ще 3 кромки хліба з цукром так дробнютко поцукрила, так трошечки, бо так хотіло місяць сладкого, так же я вже своє з'ядла коляцію. А це у вас бенді на коляції, пішті дівчиночки, ви може здорові, хто здорові, то всього може їсти, і вендлінки такі смачні, всього, а я дуже люблю твару з важівками. Шарашино дає лайк, Шарашино, чи кармі пані качки хлебом?
Ні, не кармі. Я вім, що не вольно кармити качки хлібом. То дуже нездорове, хоч люди кармим, діти кармим, матки приходимо з дітьми малими, даємо булки чи щось, кавалками жуцаємо до води, то си мочі качки з хенцем їдзем. Качки любимо хліб, але то на їхнє здоров'я не, то є шкодливо. У нас в Старгарді є такі апарати, де за 2 злотих можна купити ті насьомка, які не шкодливі для качок, для птаку, можна висипивати, кармити їх. Ну, я показувала, навіть нагривала, я часто ходжу до того парку, у нас таке є, хіба навіть в 2 місцях, чи в єднім тільки, чи в 2, от вже, хіба в єднім, а може і в 2 я бачила, мені видає, що в 2 бачила. Також у нас є теж для пупілій наших воречки, хто ма піску, щоб шпронтав по собі воречки, сам також, хто заповнив свою собу, взяв, також, все є, тільки треба ну, прищегати. Єдин чоловік знає і прищега, а другий тільки знає, не прищега. Не хоче прищегати, то таке. Навіть Ютуб тут виставив вже вивезший той канал мой. Вже всього дозволили, так же люди вже візом, що я не є з тим якомусь Ошуском, Кламчухом і так далі, так як тут Норберт старається, не тільки Норберт, бо й Себастьян це стара. Я б шатим є ще, хіба з 10 мен ще старалися так писати, але то писала єдна особа, кохані мої. Я не здонжу заблокувати, там Норберта теж заблокувала, он знову якось є. Не вім. Може, трансмісія дав суба певні мі, бо тут, щоб бити на топ-чаті писати, треба засубскрибувати мій канал, а по трансмісії он зав'яже того суба, відомо. Ну, так робимо дуже особ. Хто не хоче мені дати субскрипції, але хоче послухати, що тут ці мові з моїми приятелями на трансмісії. Ну то даємо, входимо. Ну, я його заблокувала, він тут є знову. Так що я не здонжу заблокувати, як вже новий аккаунт зі стважа і знову пише. Зараз кедись писала і кобіці імена ружні ніки, зараз тільки пише менські. Мислі, що меншизни я бардісів вандебала чи що. Чи то буде барді вірогодно, то єдна особа і то кобіта, то всього мені так робить. Хто мудрий, то вже давно вивнісковав хто-то. Для того, що на початку о тій кобіті на трансмісіях ми розмовляли. Так. Персона призвичаїлася, юж пані до нової дієти. Так, так, помалютку, не, я ще так до кінця ні. Персона. Я то все поволюдку змінюю, є ще та дієта моя, треба шліфувати і шліфувати, їм утро достане від пленярки таку ту едукацію, що є ще, я їй покажу своє то меню, напевне скшичи мені, бо я там і макарон ядла, і зірняки, але я то все записувала так, як вам показувала, так і їй записала, щоб попросту си научити чогось, треба правдиво писати і мовити пленярці, щоб вона зрозуміла. Що я їм, яка моя дієта, і що в цій дієті треба змінити. Вона, напевне, пові. І втеді я ж буду їсти, то все шліфувати, змінити. На тилі буду зміняла, на ілі в тій хвилі я грушувки не мам, так що не можу нічого змінити. Їм то, що мам, запаси з людовки, з шафик. От, а як буду мала якісь пеньошки, навіть не вім, де їх буду вкладала, бо і карти треба виміняти, і те ожуцення спадку одебрати. І вже зроблені ксероси на комісії, ми чекаємо в приходнях, треба одебрати. Задзвонила пані з рецепції здоров'я психічного, 21 сторона, кохані мої, по 50 грошей, 10 злотих, 50 грошей мам заплатять. Як би мала, заплатила би, пошла би вже до своєї пані доктор родини, вона би мені випевнила все. Там теж треба бенді невідомо, ілі тих строн бенді ксировати, заплатять, не їм, чи 20 злотих мені старчить, чи 10, я того не мав. І я не можу навіть зложити, кохані мої, теж ці так бої, бо, ну, вже от-от скончився май, опікайся не спіши. Я вже просила, щоб мені дали тих пару злотих на конто. І не даю, бо та пані повідала мені, що їй сі закрад вчора і блонд, як вона друкувала той папір якийсь той вивід. І я мусила ще раз їй підписатися, то значить, кохані мої, що вона ще того вивіду не дала, може допіру дісі й дала. А коли буде децизія,
Притіж то директор там то всього децидує, а не та пані, що пише в обряди, то наша опікунка нашої уліці. Також видатки я мам дуже дуже, опроч того, оплати за святло не заплатила, кохані мої, є ще за квітень, не заплатила за телефони за квітень, не заплатила за май, за квітень, за мешкання, також ну, оплати, інтернет, всього то треба платити. І всього наєдніті, тен засілочок, що зараз прийде мені тен сталий, тен окресовий нажимець. Так я всього вам повідала, вилічила всього це до грошей, що я знам. Ну, і ж мам надію, що не будемо виписувати, вже достала, вже мабу, ніц я ще не достала. Люди, може, достали, бо хто має децизію на пол року, на 4 місяці, ну, то відомо, з місяця на місяць, або там їм признали, вони достають. Я теж так доставала, як мала на 4 місяці. Але засілик скончив, треба було новий складати. Тобто, що користа з опіки, то це мені треба учити вас. Ви бачите, як то діла в опіці, панство? Анджі, у мені вже були рацушки з яблуками. Ой, Анджі, нєму, з яблуками, як я люблю, на колації. Але теж мушу ограничити, бо бачу з надвагом. Ага, ну надвага теж уважай, бо надвага теж проводить... до цукриці, до високого надчиснення, то теж дуже малютка там влосик, можна повідати, до колейних хвороб. Можечить і дуже здрувка. Треба цвічить, цвічить, цвічить. Ну і теж дієта, теж дієта. От. Я зараз похудала, а мені пишуть грубаска. Ну, просто так виглядає, бо бжух я завжди мала якийсь такий подугастий, навіть на столятку. А чворо дітей уродила, виносила, відомо же. Зараз он, я похудала, то так як фартук спадло, зробилося мені. Попросту я з ним низька, 1,48 м, кохані мої. Для того то виглядає, що я грубаска, але я не їстим грубаска. У мені, кохані, побачите, які ренці худютки, у мені ноги теж, телек, ну, що там вишмувить дуже. Адам Копець, колейний пристойний мужчина і, як я мовив, менський родзинник. Бо жадко мужчині до мені впадаємо, Адам Копіс, сердечно запрошаємо на трансмісії. День добрий, ту корольця Марицю. Ага, з конта Адама. Ну то вітаємо сердечно моє слонечко колишнє, корольцю. Для чого маєш мені поблоковане навіть на Ютубі? Ну, втеді було такі різні жити, та й певне так застало, та й Бартик нежийонці йому блоковав Адам. А є ще єдна до Норберта. По що то робиш, фрайди ті то справі? Ну, хіба справі? Хіба так має смутне то життя нещасливе? Може, жиє моїм життям. І обсервує мене, і слухає кожне моє слово в фільміку, нехтори перемотують, а нехтори слухають, і по 100 раз там не єдно слово моє, слухають, що я мовлю, аби си дочапить своє, долончить, дописать, і... Колейний донос уж був на мені. Ада, Марисю, по що мам давати суби, як маєш мені поблоковане? Ада, Марисю, отблокуй мене на Ютубі. Я не вим навіть як, бо я чи не блокувала. Може, то позаблоковував тен Бартуш стежийонцей мій. Бо он чи теж мяв, ну я не вим. Може, он блокував, бо я читала не раз ті коментарі, і он читав сам то всього. Може, ви не вічі, але он дуже би си утішив, що я вже того тисяця осіннела. І далі навіть вже мам 100, 120 вже доходить навіть, 1120 осіб. І бенді вінці, я вім, бо люди бендом, бо я файно нагривам, файна особа, люди мені люблять. От. І він дуже спірав мені. І як хтось щось писав, то він перший був за тим, щоб блокувати, блокував, усовував то всього. Так же. Ну, і ж зараз не мам такого вспарття, бо його нема. Але мам сина, кохані мої, який мені на цей день теж у всіх спіра. Мам діти. Мені видає, що ти останнє, чи поради психологічні, чи щось... дала хіба субскрипції, бо там писало корольця нова. Умні так показало мені, не вім. Корольця, а тим буцем всі не пшеймо кобіто
Бо си викончиш найліпі, не реагуй на те, ждули король. Та певне же так. Та не тільки ти так пишеш, всі мудрі люди так ми пишемо, кохані мої. Вже не треба си примовить, я сама вім, що то за дуже честю, щоб то постійно нагрівати кожен фільм на цей тема і тлумачити, то тільки він не си тлумачить, я не мам чого си тлумачити. І хто користав з опіки, чи кедись користав, то добре вє. Вже опіка, якщо не належиться якийсь засілик чоловікові, то не да. І він цей теж не да. Як чоловікові си належена, або там членку в родині є, чи у мені два, наприклад, то даємо на дві особи, хто має чотири, то на чотири, хто п'ять, то на п'ять, хто єдна, то самотний, на єдну особу даємо трошечки вінці того засілку. І, кохані мої, того я не буду вас учила, хто користав, то зна. Корольце, так, мам, да, не тільки не можу писати коментарі. Не вірю. Кохані мої, 37, запрашуємо до лайкування. Лайкуємо, коханютки, не запоминаємо оці лайки. Пишіть коментарі, тішуся, що ви так прийшли до мене дійсні. І файні пишете, пишіть, що готували, яка у вас погода, як всі чуєте, з якими скаженнями волчите. Відомо, що нема людей всіх здорових. Сам люди, молоді, ще здорові. Але з літами, кохані мої, чи ми того хочемо, чи ми не хочемо, чи ми добре одживялися, чи ми добре життя мали, чи не добре, нервове, стресоване. Ті хорубська виходимо нам, приходимо до нас. І треба, кохані мої, не опущати ранку, а зміжитися з тим хоробом, навчитися жити на тих дієтах, цвічить трохи. Я от ходжу, цвічу. Зараз не ходила, кохані мої, бо я ходила по полмяста, то я ж не йшла до парку. Менчелимся, бо залатим ружні справи. Як ружні справи залатим десь ходить, то я не йде. А так то йде і цвіче на тих тренажерах, то барзо, кохані мої, пожитечно то для здоров'я. Ну теж не вольно за дуже си переменчати фізичні нагрузки, такі теж не всказані для нас. Корольце. Ти з натисненнями, з надвагом, з цукрицем. Кохані мої, я недочинно старчиці мам, то теж мі дає, як не піла, мон, през пару місяців не піла, хіба два чи три місяці леку, то теж є зле. Цукриця дає на взрок, я то віде, що я ж так в гулі, ну віде, що впаду взрок ще барді. Кохані мої, давайте добіями хоч до 30. 10 чи особ є, чи 38, вже можна було ж мати тих 30 лайків бодай. Люди маємо по 150, по 200, по півтора тисяця, а у мене так нема. Чи запоминаємо, чи не хочемо давати, не вім. Не вім, кохані мої, оце ході. А то вас ніс не коштує, можна повспірати канал, хоч такий спосіб, кохані мої. Всього добре є, і суп, і лайк, і коментаж добрий. То є велике вспарті на ютубі для блогера. Ми співпрацюємо, кохані мої, з вами. Ми творимо ті 4 моїх канали. Не тільки я єдна. Без вас не було б мені, коханютки. Так що вспирайте, не запомінайте. А Бог вам, як то сікає, Бог заплать, дає ще 10 разів на відвінці. Для того, що добре це поплаться, кохані мої, персона. Іді, пані, ютро цвічить. Ютро ні, ютро зрана. Встає, з'їм снідання, тих таблеток 6 чи 7 п'є, бо я ще на геморроїді піла, зараз я ж перестала піти, але треба піти. 7 таблеток бим піла, так 6 п'є цьогодні. З'їм снідання і до 11 чи 10 бенди йшла до шпиталя, то каваль всі пшейде, то ж не бенди йшла свідчить. Я як не йде ні за Латвію, то йде. Іде зраненька, встає, з'їм снідання, таблетки, снідання, іде цвічить, аби мені не мгліло, бо мені так мглі. Я підвищені ті тиснення, мам, мені мглі, я не можу її, щоб снідання не з'їсти. Цоколік мушу з'їсти. Корольце, Марісю, а часто хотіла тісі спати в день? Мій тата при цукриці тьонгли спала. Ну, спалом, до сих пор спє, як ми сі хоче. Звлаща, як сі зменше багато. Як от зараз за Латвієм, то все, то лятим при спол м'яста. Ну, то втеди зменшено, так огляндам, там фільм чи щось, і нормально навіть не зауважимо, як я засип'ям.
Але довго не спі, найвінці годинка, понад годинка може бути так. Вон раз питаю сина, Ілі спала, ну, годинки десь, мамо. Довго не мові. Піє дуже, і мовим, що треба мені дуже піти. Ну, уста пересихають, так, якщо там вам вірші, чи гадам з вами, то і в гарлі пересихає, в бузі, треба піти. То тоді трошки ліпіні. Колейний пристойний мужчина, родини кменських Жегош, селонка. Оце пані визива люди от психічних. Жегош, як пані ходить до психіатрів? Визивам не тебе, і не корольцю, і не персону, і інших людей своїх, пінькних, мондрих, віртуальних, пристойних, моїх субскрибентів, моїх відзів. Визивам з нервів, таких Норберту, Себастьяну, то є не та сама особа, яка доносить, ж пише нам не другий рок. І не, Джагош, може ти єсти ж психічно так врівноважений, і так психічно моцний і стійкий, що ну, тебе ніць не розвалі. Бендом чи копали, що ти психічний, і до Варіткова, і до того ж питали, що адреси ті бендом подавали, так як мені подавали. Бендом на тебе вже другий рік доноси писать, всього бендом чи прикринцали до гури ногами. Може ти і бендіш мовив дзінькує, кохані, пішки далі в таким дусі. Но я не єстим аж така врівноважена психічно. Я єстим вражливим особом, я єстим за справедливощем, за правдом. Мені то рані, мені то разі, та неправда, несправедливість. Для чого якесь, ви бачите, щоб я знову не приклинала, не визивала, тен особняк може сімстіть, за це на мені? Ну за це, я йому ні злого не зробила. Я сі не чую нічим винна. Для чого та особа не укажеся, не укаже своє ім'я, назвисько, не порозмав'я земну, бо то тільки є особа близька, яка мені зна. Обцій чоловік не зна мені. Бо то, що я вам показую, то є отак, малюсенький пазноктик мій, концовечка. Я не показую свого життя так на всіх люди і так всіх від корочки до корочки, кохані мої, що можна вивнюсковати, що я психічно така-сяка. А психічно, я як то мові, хвороби психічні, це другий хорий. Я пішла до приходні здоров'я психічного, так мені повідали, пані, у нас тилі люди, що ми не надонжами працювати і виписувати то, що людям треба, нех пані зрозуміє. Ми пані розуміємо, але нех пані нас зрозуміє, бо я почалася видірати, очевидно, я в емоціях, мені треба, мені час підпіра, я їх понаглям. Ну якось так, Джегош. Всіх людей я не визивам, я в гулі нікого не люблю визивати, але таких я потемп'ям, і таких заховання я потемп'ям. Хто так сів чапі чоловіка задармо, і навіть якби я щось була винна, то доноси писать хіба не учтиво, без доводу, без нічого. Корольце, Гжегош, то по це оціняю, очерняю Марисі, не дивіся Марисі. Ну так, кожен чоловік має в собі свою вичималість. Я на поліції допіру вчора і пішла, і то сонсятка мені підбіла, іть, сонсятку, то сам ненькання то каральне. Я пішла, але я ще не дочекала, я ще син написав, і я вручила. Я 2 роки вже чекала, що то пристане писати. Ну далі пише, і опіка вже має досить того. І це ж робить, Гжегош, дай ради, напиш, як ту... Чи кобіти, чи меншизни, я за реньки нікого не злапала. Призастановити і повідять, що карогодне таке заховання. Так, дорослі люди, не залатвяємо ми за собою справи. А чи приємно всі то робі, я не вім. Короче, Марисю, я єстим єдним з перших відзів, і віж, не розумім, по що сам те доноси і хто то робі. Ну, відочні їй то чаба. Жегош, пані Марися не скламала мовс, то оддає, для чого пані сі так уноші? Я сі не уношу, я вже третій раз оддає.
Але умієш, мій Джагош, я так вже на ти, перепрошую, перейду, щоб так ближче ми були, бо ми тут самі свої, я вважаю, родина ютуберська моя, на моєму каналі, мої люди, мої приятелі. Часами навіть по їх віні. Не долічом добре, дазом вінці, і чоловік тішиться, візьме, використав очевисті одразу, бо умні момент пеньошки їду, бо я не мам аж так дуже, щоб я там щось відкладала десь. А пізні кажу, отдавай. Вша тим ще вінці віддавала. Ну то теж припрашам, чи ти бись і не уносив, якщо б тобі налічили, дай Боже, бис ніде не ходив до опіки. Я не вім, хто ти, як ти жиєш, я не вім. Але я так попросту для взору. Вже далі тобі і пізні мовим, а нех пан задзвонім до тебе, нех пан до нас прийде, бо тут ми си помилили. Пані сина, пану чи пані належиться тирі і тирі, так як мені мовить. Тут і теж не зупевні моя віна, для того, що якби та пані повідала, пані Маріо, треба бенді зглосити, як пані достане. А притіж я тій пані повідала, що я від марця достаю юж самотне. То чим вони слухають? Отак вони мі слухають. То так, як з тими леками, забрала умні рецепти, і я м'яла тих 100 злотих, не могла викупити, бо вона замість, а я її просила, зруб пані ксеро собі. Вона не відбила ксеро, вона забрала рецепти, я не могла леки викупити. Присели вікінь, допіру понеділок до неї пішла, допіру одебрала в неї ті рецепти. Вона собі допіру втеди зробила ксеро. Так вони слухають. Притіж я в марцю їй мовила, вони вив'яди роблять нон-стоп землю, вже я її ж самотне, від 1 марця монж змар, і я її ж самотне повручила дом, я достаю її що. А вона в квітні мені ліче, то з чиєї віни? Чи пан би сі не уносив? З її віни, як я от зараз при вас почала розмірковувати, що то не з моєї віни, я думала, що з моєї, з її віни. Бо я її ж то зглашала, так направді. Вона налічила мій вінці. Не то, що налічила вінці, в марцю, як налічила той сталий засілик 400 злотих, так і виплатили в квітню. А зараз в маю вони сі допочили, що в квітню вони там задужо, бо я не зглосила, що я засілик там самотний достаю. Як не зглосила? То я ще зглосила в марцю. Ну я не вім, віче, хоч убійте мені. Часами мені сі видає, то пані ж старша, що ж. Ну, часами некоторі ж повинні ісь на випочинок, як юшляти свої, то, бо чоловік ніби до нього мовиш, а він так якби ніби й слухає, а в огулі то все йому повз уші пролітає. І пізні таке виходить, і очевидно, хто винен? Та не пані з опіки, тільки там клієнт винен. Та особа, яка внески складає, вона не згодсила, вона не написала. Всього я пишу, і то пишу під диктом, що вони мені мовлять. Ні, це я сама пишу. Так що, припрошую, я ще раз повторюся, хто це стара о якусь помочь з опіки, ві, як то все виглядає. Як вони під диктом пишуть ті освячення, ти тільки дати і підпис ставляєш. Ну і пише своїм реньком, то, що вона тобі диктує, під диктом пишеш. Так що, ви бачите, ну тут я б не згодилася, що то я уношуся, бо я окламала, нікого я не окламала, я правда їм завжди мові. Зрештом їх не можу окламати, навіть якби чоловік хотів щось утаїть і при... не мовить щось чистого до кінця. Вони то все в комп'ютерах мають. Вони можуть і до родинного зайти надолу, як прес комп'ютер не побачить, і зателефонувати одна до другої, запитати. Кохані мої, вони мені казали, як я працювала, доходи приніс. Я не маю справи, я приносила. Але вони ті мої доходи ж чесні знали. І коли я принесла доходи, то вони мовили. Ну так, так, нам мовили тут, а тут виставили то і то, часами щось їм ще й не пасувало. Так же, кохані мої, увіжте мені, опіки сполечної, треба барзо бути мудрим і інтелігентним особам, мені це так видає, щоб їх ошукати і достати трохи вінця, і пусть ще не віддавати. Не ошукати. Я на собі відзе, що я не ошукую їх, і правди мовлю, вони не дослухають, самі налічають, пусть я ті пеньошки віддаю. Так же, чи рази, ще ті раз бенди віддавала, ще навіть не віддала, бо не мам чого. Бенде просила, щоб на рати, бо ж мам на рати
недоплата за воду є, що теж в понеділок мам іщ. Ну, добре, що я себе припомняла. В понеділок зрано мам іщ, на вивід стовпаню, щоб на рати в ТБСі розложили по 50 злотих. Так же, кохані мої, у мене отак потреба зараз, ну але це зробиш, таке життя. Вже ж пані Марися, а, скламала, так. Адам, хто корольця, то робі близька особа з твоєго оточення, зна адреси і тому подобне, звиклий від себе так не робив. Ну, відомо же так. Та пані повідала, вона зна пані життя цали. Отак висловилася. Джегош, достала пані на леки, правда? Наразі я ще не достала. І не достане, Джегош. А в ще ті зараз немілі заскочи, бо я теж була немілі заскочена. Я ж хіба з 3 лята, як не вінці, і не користам з того, щоб на леки щось достати. Я ніде не писала. Писала кедись, ген, купала до тилу. Якихось там 25 злотих достала, бо вони не даємо цілості, вони дають малюсеньку честь. Зараз я, так як вони то кажуть, роблять, пошлам до аптеки, вицінили мі леки, написали на тій картечці, поставили печонку аптекарка, підписалася. Я принесла, для того не могла викупити тих леків, бо вона замість на ксару, та як її просила, то вона забрала у мені ті картечки. На другий день вони мені взивають, вона взиває і мовить, пані Маріо, прошу, пані сі не належи на леки. Отут по тих шистських, що ми даємо пані, то ж пані сі цельовий засілик не належи на леки. Прошу купити за свої пеньошки, а ми пані трошечки дамо вінці засілку на живність. А то може бути 20 злотих. Як 50 злотих би дали вінці, то дуже добре би було. Бо на живність вони мені душу не дають. 100 злотих може бути. Трошки вінці може бути, як захцом. Так же я не достала на леки. Здів'ї вас не мілі, не достала. Може, люди достаємо, але не я. Як я їм мовила, що нектури достаємо, вона навіть не пшечила, тільки махала, кивала головою. Вже так. Ну так якось є в житті. Вже один достає другий, а другому цільовий засілик на леки. Не належиться. По тих пеньозах, що вони мені дають, не належиться. Юж прикрачам я попросу, ти мої доходи. Хоч то не доходи, але опіка і так то лічить всього. Жегош, пані вийшла замуж і їх не повідомила. Як не повідомила? Жегош, що ти пишеш? Я не здонже пірнуть, чи прашам за такий вислов у нас в цій мові, а смруть юж одевні іді по цілій місті до піки перший трафі. Юж всього всього знає. Як не повідомила? А акт маложенства хто ноші віддав? Я не теж повідомляю, я її ще мушу удоводнити. Ота як там мумі, що я оджутілом спадок, я мушу приніс то оджутення спадку. І вона на ксеру відбіє. Повідяла, що вийшла замуж 17 вжесня і принесла акт маложенський, на ксеру вони відбілі. Моє життя, життєрис, там у них отакий. В опіці, всі ті документи вони мають. Кеди вийшла, за кого вийшла, кеди змар, всього, всі акти малженства і згону я теж дала. Інакше я би не мала самотно виховуючого засілку від марця. Всього я даю, коханютки. Джегош, побирала самотне. Не побирала, як тільки довідялися, що я вийшла замуж, так за вжесень, я вийшла замуж 17 вжесня, а то значить, що я ще до 17 вжесня правідлово повинна би побрати то самотне, не цяле, але яком щець. Як полова, я ж так повім грубо, полічу, бо я так не лічу, не умім, калькулятора не мам при собі. А як вони сі довідяли, як я їм акт малженства принесла, так я б мусяла за вжесень віддавати пеньози. На рати я віддавала. І то був той раз, перший, по-моєму, є, що щось я віддавала їм, зараз буде третій раз. Так же, кохані мої, я ще раз повім, панство не ушукати. Панство, як захсеті, щось замільчить, примільчить, чи окламать, так як ви грубо мовіть, що я окламую. Ні. Шидло з вора дуже швидко вийде. Не мусіть навіть писати нам ні до носи. Опіка, он не знав всього.
Опіка навіть знає, що в тій хвилі я без грошувки сідзе. Але вони знають, що ми не голодні. Бо попросту знаємо, як я жию призлята. Що я собі запаси роблю, кохані мої. Кедись живність нам давали теж запаси, але я ще іншим роздавала. Ну, своїм знайомим таким біднішим, вже не живемо ті люди. Так же, кохані мої. Єс, як єс. Так же піште, що там у вас нового. Я вам почитам трошечки поезії, а то тільки о проблемах, та проблемах є ще моїх лиш. Жоден проблем, дам ради, кохані мої, та як завжди. То є ще не проблема. Якби, не дай Бог, всі оказати прикутий до ложка чи щось, то допіру проблем. І страшне є сучуття. А то є мале зло. І ті доноси, і проблем з пінензами. Раз є, раз нема, і так в житті то є. Раз на возі, раз підвозим, раз на возі, раз підвозим. Так воно є. Ти моги знали з пана Антонія Овсянко, польського поета лірика. Зараз. Буде ранок, пісня ночі, ясними світанки, я вітаю вас, панове, і з днем вишиванки. У нас вчора був день вишиванки, кохані мої, президент наш вітав людей. З днем вишиванки, у нас вишивають люди. Вишиванки. Новий томик «Гвєздний вальц», зорганізований приз... мені самого. Ну, Даніл Гловацький. Ти вірші, це його читав. Ваш поета, лірик польський. Томик його віршу вийде. З ним українські вишиванки. Григорій Царик, 18-го, тоді сей має, травня написав, «День вишиванки». Я не знаю у завтра, що буде. Я не знаю, що робить цей світ. Вишиванку вдягнувши на груди, несучи в них нещирості клич. Бо любов справжня – то є не слово, бо любов – то поступки й діла. Вишиванки – дух справжній, здоровий, лиш міцні духом носять тіла. Ті тіла, в яких серце тріпоче, за держави сплюндровану суть, в яких віра в майбутнє хлюпоче попри розчарування і лють. Не носіть для понтів вишиванку, не плюндруйте сакральність її, бо носити її лиш той вартий, хто є щирим в діяннях своїх. Григорій Царик, Царик український, лірик і поета, пінний вірш о вишиванці. Для тих, хто не був на заробітках, Європа виглядає саме так. Вже на вулиці лежать пеньошки. Ну так, ті люди, що не працювали за границем, то так мислять. Ну, дівчинка, проси Бога.
żeby jej pomóc. Ciężko to wszystko. Софія Дубчак, українська поетка і лірик. Вітаю із символом любові і непокореності українською вишиванкою. Від бабусі до правнуки. Скарб зовсім не призабутий. Треба серцем осягнути і чуттями душу зрушить. Одягнути вишиванку. То не ритуал звичайний. І не модна забаганка, своєрідний код держави. Ми з любов'ю пригортаєм домоткане полотно, а на нім ромашки й маки, і жовто-синє знамено. Розмаїття кольорів, то незвичний трюк мистецький. Не лягав, звичайно, хрестик, він супротив наш творив. Із неволі до недолі вишивали кров'ю волю. Україна хрест несла, та не вмерла, а жива. Тож вдягаймо вишиванки лютим москалям на зло. Диво розмаїть хрещатих на свободу, на добро. Пінкний вірш. Тереш 18-го, бо День вишиванки написала теж українська поетка і лірик. Кохані мої, лайкуйте. То є ще є сумні, ж трохи мій люди, ну бо поезія не кожному до вподоби. Наталя Задорожняк, то моя кохані, моя цуречка. А для того, щоб ми стали сильною нацією, нам треба, кохані мої, українцям, позбавитися своїх постколоніальних сумкових травм, навчитися думати, не знецінювати, не виправдовувати насильників, агресорів і всіх, до кого в нас є меншовартісні комплекси та форми самозахисту. Туди, як умні, вона завжди кричить нам, ніж простий народ не вінін, я мовлю, а вона мовить, що теж вінні. Позбавитися всього сусідського у всіх сферах впливу, політиці, церкві, економіці, дипломатії та міжнародній інтеграції. Перестати піднімати срач у мовному питанні. Отак. І забуття про час на часі, про не на часі і навчитися брати. Отак. То спаняло учуття, кеде пішеш з кимсь і маєш усміх на тварі, який не віш кеде і як сі появив. Сердушка, ну пінкний цитат, кохані. Ніколи не смійся над падінням іншого, бо не знаєш, що Господь готує для тебе. Краще допоможи піднятися тому, хто впав. Пінкні слова, що ніхто не смійся над чоловіком, який впад. Лепій поднісь його, бо не віш, коли Бог готує для тебе, щоб ти впад. І лепій поміж, дай реньку, поднісь ту особу, яка впадла, спадла. З ним вишиванки Україну. Софія Дубчак. У вишиванці загадка народу. І сила, і фантазія, і смак. Її краса минає всі кордони. Проте це України, код і знак. Дубчак Софія. Вітаю, любі друзі. Ну так. Україну знаємо із вишиванки. Хто, кохані мої, має на собі вишиванку, то одразу познаємо, що то є українець. Малюткий, дорослий, середній. Якщо вище чи запрошення, то заакцептуєш, хтось пише, якийсь Адам. Вон, то ж тут на страні. З букви. Ой, кохані мої. Ранений жовніш леже. Ніколи не забувайте, що каже вам людина в пориві злості. Саме в цей момент вся правда виходить назовні. І то правда. В пориві зла чоловік всього мовить, то це мислить.
вся правда виходить назовні. Такі він є. Тут є ті юні, які носили і знають, як називаються ці чобітки. От я такі чобітки, кохані, мала. Ось за такі чобітки я недавно оповідала своєму синові. То такі блискучі козачки. Ой, по голові мені ходом. Я їх навіть м'яла кедись. Вони модні були. Козачки. Не лакерки вони се називали, вони інакше. Нігде не знехенцай нікого, хто робить якийкольвик постин. Неважно, як дуже повільний. Ну так, то так, як я. Яцька уміра. Ой, який файний вірш, я ще вам прочитам. Ганна Велеган. Мудрість життя. Оксана Побігун. А мами у мене нема. О мамі, яка змерла. Як би я хотіла подзвонити мамі, запитати в неї, як твої діла? Як живеш, рідненька? Як твоє здоров'я? Тільки в мене, мами, вже давно нема. Як би я хотіла розказати мамі про свої тривоги, болі і жалі, розказала б рідній про свої печалі і про радість також, і щасливі дні. Як би я хотіла пригорнути маму в спеку чи негоду, чи у буревій, обійняла б міцно, гладила б волосся, ніжно колискову заспівала б їй. Як би я чекала в гості свою маму весною чи літом, чи у зимні дні, з дітками своїми частувала б маму. Видно ж, не судилось, щастя це мені. Бо немає мами, так давно немає. І не подзвонити, і не розпитати ні про радість світлу, ні про біль розлуки. Залишилось тільки вічно пам'ятати. Тільки можемо пам'ятати о своїй мамі, о своїм ойцю. Так є. Тільки чили нам зостало, кого ж нема мами. У мене ще, дзенька Богу, є, я ще можу задзвонити, запитати їй, як вона се чує, які у неї справи, і то є файне, суперове. І я ще є з тим дітським дорослим, бо мам є ще мам. То ж, кохані мої, траті своїх родіців, то тільки зостає родіцем, к'юш не дітським. Даніл Гловацький, поет польський і лірик. В'ятр віє тепло, майово, пшеносі мі слова вірша, на небі хмура, як слово, о кшталті білого серця. Джом лістя зелені дзвонки, мись бженче, як пчола в пасеці, по квятах юж ходзом бідронки, з ньом сонця проміння, як свєце. На траві гасном кроплі роси, а кожна з них била, як діамент, бо коло весенні отглоси, як пінкний майовий сакрамент. Вечором гли, духи збладли, рознесли вільготні тені, білими пасмами опадли, на свят, як очищення. Ну і такі ромашки з відронками. Пінкний вірш. О маю, о вьосні. Пінкні. Ой, кохані мої, хіба будемо кончити? О, та мавка, з якого колодязя котка малюткого вичонга. Квітном каштани. Ну, квітном каштани ж. Квітном я вам показувала не раз.
Мам сідем лятик і рака. Не хоче умерти, дітко, бідний хлопчик. Хто би хотів? Ще й дітко, сідем лят допіру. Мажена Савіцька пише 9 мая. Вілі особ, зблаша по 50-ці, під впливом зменшення, злей, нелюбляний праці, трудних ситуацій життєвих, не дає собі ради з вшелькими клопотами, зачина часами мажить о емеритуже. Так є. З надією вже врешті відпочну. Таке мислення – то перший крок до старості, без змаршик і сивих волосів. Клопоту і змартінсі не унікне, але час мія, і мія теж клопоти міяю. Найважніше – то мислить позитивні, щось змінить, бить активним, задоволеним, доцініть то, що мами. Тішиться життям, то це я вам мові, кохані мої, як то до теми нашої надійсей, нашої трансміції. Я теж м'яла такі хвилі, і мислін з озбіжаючись емеритуже, задавала собі питання, що я бенди в теде робить? Так ніц не робить. І коли прийшов той час, віділа, що то є неможливе. Ніц не робіння, то не для мене. Тераз заєч мам задужу, спацерез все, огрудик, родина, знайомі, нормальне заєнче домови і праця в маркетингу, рекомендуючим, уможливляючими реалізуванні подружнічих мажень, виповняє мій цілий день, а в вольних хвилях грам з дітьми в гри планшови, чи там ксьоншки луб огляндам спорт. Не мам часу на нуди. Віц кеди приходить та старость? Но цуж, кеди їй на то позволіме. Поздравим, як пінкне написала та пані. Пані Мажена Савіцька. Я їм поздравим. Мондрі слова. Так само би я повідала. Старость приходить лише до чоловіка втеди, кеди ми на то їй позволіме. А кеди чоловік це... Жить з мужчином, тішиться життям з ним разом, виховувати свої діти і внуки, бавитися з ними, тішиться ними, увільнять їх. Кедема дуже-дуже кохані мої в дому праці, в огрудку хто дялки ма, своїм внукам помагати, дітям. Кохані, то дуже праці і нема кеди мислить о самотності, о старості, яка там старість. Анджей, доброго вечора і покою на душі, сердушко. Тобі теж, сердушко, і покою. Кохані мої, дзінькую за уваги. Як файні Анджей подмітив, вже я її ж цим кончить, кохані мої. Ой, в окулярах зле, аж так не відзе. Дзінькую за уваги, за те, що 10 такі активні у мені були, писали, чи 10 єдного лайка достала наша 10 трансмісія. Досталі ви, кохані мої, всі ті, що писали, досталі лайки. Дякую за уваги, коханютки. Персона Royal Pin теж пише, дякуємо за суперлайв. То вам дякую. Дякую вам, така цікава трансмісія дійсно була. Ружні питання в основному о мені, ну, але що зробить. Кохані мої, другий раз, може, хтось вінці особі бенді писав. Дякую за уваги ще раз. Цалузки, кохані мої. Цалузки, добраноць, мілих, сладких і кольорових вам всім життя сну. До побачення, кохані мої. До побачення, кохані. До наступного разу. Па-па-па. Цалузки.